Звичайний паркан біля Хмельницького національного університету перетворився на великий виставковий стенд. Тут понад 150 фото. На них літопис Революції Гідності. Виставка складається з 177 фотографій, і робили її 41 автор-фотограф. Серед них є один із них хмельничанин Макс Люков, інші фотографи з інших обласних центрів, майже всієї України. Перший етап виставки відбувся безпосередньо під час подій на Майдані. Фотографи вивішували світлини просто на барикадах. Опісля передивитися вернісаж мали можливість жителі багатьох міст України та Євросоюзу. Фотографи, як вони самі зазначають, вони зробили ці фотографії для того, щоб справді європейській спільноті показати, що насправді відбувається у нас в Україні, щоб вони бачили, якби інформацію знали з першого джерела, а не з того, що їм ретранслюють там телеканали інших країн. Чому вона приїхала до Хмельницького саме зараз? Тому що попередньо вона вже була там у різних містах, у Києві, у Львові, Івано-Франківську, у Львові навіть двічі вже виставляли її. Зараз вона в нашій області, вона була вже в полонному. Незважаючи на робочий день, чимало перехожих зупиняються і уважно роздивляються світлини. Доцільно. Хай люди дивляться, особливо діти, хай дивляться, хай виховуються на цих фотографіях. Зараз потрібно, щоб люди згадали, за які цінності все це відбувалось і якою ціною відбуваються зараз зміни. Дуже гарно зроблено і ці події, що сталися, це має кожен українець пережити, знати. 1 травня виставка перекочує з Інститутської на Кам'янецьку, в район Юності. Там до вернісажу додадуть фотографії з Хмельницького майдану. Виставка діятиме до 12 травня. Кирило Фільчаков, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.